стосовний. Несприятливий день, життєва енергія, інтуїція, сексуальний потенціал знижуються. Господарські справи і побутові проблеми вимагатимуть негайного вирішення. Можливе деяке погіршення самопочуття, конфлікти з родичами або дітьми. Тельці. День вкрай неприємний, пройде під знаком обману, ілюзорних уявлень і непорозумінь. Вірогідні інтриги недоброзичливців, сварки, небажані зустрічі, які будуть мати важкі наслідки. Раптові та непередбачувані витрати позначаться на сімейному бюджеті. Близнюки. Цей день обіцяє хороше самопочуття і душевну рівновагу. Відносини між партнерами будуть прагнути до гармонії. Виключіть агресивність, так як це може викликати тільки роздратування. Тому, хто поруч з вами, так не вистачає вашої ніжності. Увечері можливі легка депресія, різкі зміни настрою. Раки. Постарайтеся знайти в собі сили на час відійти від справ. Якщо це вдасться, то вас чекає романтична пригода. А ваша нескінченна життєва енергія не перестане дивувати близьких. Не виключено також, що ви знайдете нових друзів, спілкування з якими значно збагатить ваш внутрішній світ. Леви. Сьогодні вірогідні помилки при оформленні документів, негативні результати при зверненні до начальства. Особливу обережність слід проявляти левам творчих професій. Удача може відвернутися від вас в будь-який момент. Діви. Життєва енергія, інтуїція, сексуальний потенціал знижуються. Ймовірно, погіршення самопочуття, загострення хронічних захворювань, особливо у людей похилого віку. Господарські справи і побутові проблеми вимагатимуть негайного вирішення. Терези. Рівний і гармонійний день. Відносини з близькою людиною складуться гармонійно. Ви будете спокійні, щасливі і задоволені один одним. У другій половині дня, ймовірно, неприємна звістка, яка змусить вас змінити намічені плани. Скорпіони. День покаяння і визнання своїх помилок, миру і злагоди в родині. Вибачтесь, якщо вважаєте себе винним перед ким-небудь, і вибачте винних перед вами. Не варто повторювати колишніх помилок, і тоді відносини з давніми знайомими можуть якісно змінитися. Стрільці. Цей день обіцяє хороше самопочуття і душевну рівновагу. Відносини між партнерами будуть прагнути до гармонії, проте несподівана суперечка може загострити обстановку або вирішитися не на вашу користь. Козероги. Ймовірно, погіршення самопочуття, загострення хронічних захворювань, особливо у людей похилого віку. Не виключно, що проблема в особистому житті змусить прийняти жорстке рішення. Проявляйте стриманість, ймовірний конфлікт вирішиться не на вашу користь. Водолії. Сприятливий день для водоліїв творчих професій. Можливі цікаві зустрічі, обмін досвідом, привабливі пропозиції або вигідні замовлення. Сміливо беріться за будь-яку роботу, так як скрізь ви зможете домогтися успіху. Риби. День повинен бути більш сприятливим, смуга невдач повинна закінчитися. Якщо ви мріяли внести зміни в своє життя, то в цей день можна взятися за їх здійснення. Не варто коливатися в прийнятті навіть самих ризикованих рішень. Сьогодні риби-жінки зможуть підвищити свою особисту популярність і знайти кохання. Це був астрологічний прогноз на 29 липня.